На кортах «Динамо» зібралися майже 100 тенісистів. Ставки високі. Переможець отримає 30 очок до національного рейтингу. Результатом задоволений. Виграв в двох сетах. Гра була важка, але психологічно я добре підійшов до гри і легко вийшло виграти. Старші тенісисти змагаються за олімпійською системою до двох поразок. Молодші ж мають кругову систему. Тенісист мусить помірятися силами із кожним у своїй групі. За цей час юні спортсмени можуть належним чином вивчити опонентів. Вона добре забивала, грала добре справа, бігала добре за м'ячами. Я її грала косими, і коли вона доганяла, я грала її довгими. Спортсменам із категорії до 14 років дозволяють вийти на корт проти дорослих колег. Легше грати серед однолітків, але я стараюся приймати участь у дорослих турнірах, щоб мати більший досвід, старатися грати краще. От сьогодні в нас пара грала учаснику з Тернополя 44 роки, грав з 16-річним, з Явором нашим львівським, і переміг в важкій боротьбі, правда, але переміг. Спортсмени змагаються не лише за рейтингові бали. На чемпіонаті збирають кошти, аби допомогти тренеру із тенісу Федору Буєру. Він отримав поранення у зоні АТО і тепер потребує грошей на лікування. За перший день змагань встигли зібрати 1000 гривень. Марічка Думач, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.